Сьогодні 30 січня, субота, я йду на базар. Бачите, скільки випало снігу, яка краса навколо мене. Цей сніг справжній. Колись такий є фільм «Райду», традиційно ще в радянські часи, потім Україна пишалася, що це перший Оскар витримали. Але є спростування, що ніякого Оскара не було ще. Тільки в 47-му році така номінація з'явилася, як Оскар за кращий іноземний фільм. То там знімали, сніг насипали на стадіоні, блін. Там десь в Середній Азії, по-моєму, Душанбе, чи де там була кіностудія Медовженко. Евакуйована. І на цьому стадіоні зняли фільм «Райдуга». Чудова ігра, там були партизанський отряд, наша українська дівчина. І, виходить, вважається, що це було початком італійського неореалізму. Яка глузда, безглуздя, да? Реалізм – це реальність. Там був сніг, насипаний з солі. Стадіон був засипаний солью. І там знімали цей фільм. Розумієте, йде війна. 44-й рік. Людям нічого їсти, блін. А там насипали цілий стадіон з солі. Для того, щоб зняти цей фільм. Але ж присудили йому цю премію, все-таки, да, кінокритики в США. За те, що знали, що буде звільнятися Західна Україна, щоб підтримати український національний дух. То в мене є український національний дух. Я пишу цей запис. Ви бачите, от у мене заміноване дерево. Це береза. Російська береза. Помните, там як березка? Я, блядь, я от дергну, блядь, і розміную. І вона підніметься. І ви це побачите, блядь. Отак я ходжу тут, розміновую тропу, щоб пройти на базар. Бачите? Підіймається по чуть-чуть. О, бачите? Вона остаточна, блядь, там є. Ще якась напруга, і вона піднялася. То дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій відеоблог. З вами був Галазюк Олег Дмитрович. Все ще попереду. Я хочу мандрувати по Україні. Скоро поїду до Львова на електричках. З кожного вокзалу буду вам надсилати свої відеострімінги. Це справжнє відео, справжній реалізм, бо це справжній сніг. От, бачите, навколо мене. Я тут живу один, іду, прокладаю перші сліди, бачите? Слідів ще нема, жодного сліда. Йду на ринок купляти сметану, молоко. І забираю на Нову Пущу кросовки, які мені прислали з Хмельницького. Дякую вам за увагу. З вами був Олег Дмитрович Галазюк, Мирослав Тимущий. Підписуйтесь на мій відеоблог. Чергова перепона, бачите, знову замінована. Дерево схилилося під вагою снігу. Я пройшов ще менше, може кілометр. Ви знаєте, йду на ринок. І отут згадав всіх наших хлопців, ви знаєте, що я був в 601-й кімнаті з Сергієм Мазуровим і Черевченко Юрою. Ну, Черевченко Юрою майже не займався спортом. А коли ми виходили на гулку, то говорили, йдуть спортсмени. Серега Мазуров вніс такі дві картонки, ліва, права рука. І віджималися, ми піднімалися на гулку на 4-й поверх. Випав величезний сніг. Він не затримався на решутку. І дворики всі були по коліну в снігу. Ми витаптували там ці дворики. І займалися, віджималися спортом, підтягувалися. Але все не головне, ми поверталися, у нас був телевізор, і тоді йшла зимня олімпіада. Як хохи, блядь, я вже можу вимовити. Коли Росію позбавили, щоб вона співала гімну. Гімна, да, і прапора. Ми дивилися нашу джиму, наших дівчат, які були там, бачите, на мені. От, може, побачите, блядь. Бачите, блядь, прапорів, блядь. Лижні штани, блядь. Які мені прислала Ольга Павлівна, називаю, блядь, справжнє ім'я, що тут боятися, Якубовська. Чи Покровська, як вона хоче, прислала. І я зараз от іду і тарую цю дорогу, як наші дівчата з біатлону. Так от, щоб замінити біатлон, ми бросали такий хліб, щоб гробцям пролітали, блядь, через решетку. Це дуже було важко, бо воно було обліплене снігом. І попасть такі маленькі грати, блядь, квадратні, пробить наверх. Але щоб воно залетіло, ще залишилось там в таких перегородках кам'яних, щоб наші гробці прийшли, поклювали. А ще були там сінічки. Наші українські жовто-блакитні пташки. То я згадую Серегу Мазура, який ще досі сидить в 9-му отряді 32-ї колонії. І коли я бачу той журнал, що там Бражніков виклав, то такий саме журнал є там у нас. В 9-му отряді, там приходять підписувати кожні 2 години. І колись там був Анікімов Віталік, який помінявся, бо він був суїцидник. Да? Там говорили, Анікімов на місці, тепер Серегу Мазура. Пишуть там, Мазуров на місці, бо колись його питали тапіком. І це якраз він був перевізник, тому займалося це. Дикою, ви знаєте, такі дикої. Наш теж, блядь, потвора, яка перебігла оборотень. У погонах, мент, я називаю, ментяра,
справжня мінтяра, блядь, дікує, козел, блядь, драний козел, блядь. І ось, блядь, коли там був, ну, там був поліграф, і поліграфіст, який був росіянином, сказав, блядь, тебе зараз на тапік, бо ти бреш. І той не витримав, вирішив, схватив ножа і вирізав себе в грудь. Ну, а той підполковник російський, ГРУ, вдарив його по голові і розбив йому голову. Коли я стрикся в 601 комнаті, то помітив цей шрам на голові у Сереги Мазурова. І тепер він, як скони до суїциду, повинен бути на першому місці в увазі. І будуть писати у цій книзі, яку Бражніков виклав, там бачили, бачить, що Серега Сергій Мазуров на місці, замість Віталія Канікіна. То я хочу, щоб наші люди звільнилися, наші в'ятланистки поперемагали, і наш прапор України був на першому місці. Дякую вам за увагу. Ще буду подалі. Підписуйтесь на мій відеоблог. Я думаю, що назву цей матеріал «Безум'я». Біле безум'я волі. Дякую вам за увагу. Зміновую, що ви подивилися, яка це дивизна. О, от, бач, поскочило зараз ще. Розміную, щоб ви бачили, що таке. Я мріяв попасть в Буковель, а у мене є власний Буковель тут, понімаєте? Тут я один, нікого нема, жодної тварі тут нема. Навіть лісники, які мені честь віддавали, тут уже не проїжджають, бо сніга по коліна. Дякую вам за увагу. Ось вибрався на гору з путів перші. Сліди тільки були мої, зайців та оленей. Забрався, бачите, Дніпр за мною, там Сіблянська церква, які ліси, да? Там десь внизу мої сліди, блядь. То навіщо мені їхати в Буковель, витрачати свої гроші? Тільки лиж нема, треба купити лижі, але, мабуть, воно дорого стоїть. Там можна було взяти на паркат. Ось таке моє життя, ось таке безум'я волі. Я подумав назвати лучше на живу біло і раціональність свободи. Блядь. Це обратна сторона, зворотня. Від раціональної, що таке свобода, воля людська. Вона сама грає велику цінність. Я сам пройшов, ніхто мене не примушував. На гулку я теж піднімався сам по собі. Можна було залишитись там в камері внизу, блядь, і не піти на гулку, як цей Усатюк, блядь. Цей Гагарин. Сергій Володимирович, уголовник, заявив, що я на гулочку не піду. Це було в 602-й. Ну, я пішов і сказав, що я йду на гулку. А, за нього зайшли, стали виясняти, чому він не йде на гулку. І таким чином він сказав, що я його домагався. До того я його зв'язував, бо він хотів покінчити. Ну там, імітував самогубство, порізав собі соски. Вся як називається, ця моєчка називається, робиться з лез. Ну і так, що сидіти, блядь, говорить цьому Віктору Ніколаєвичу гарячому. Я сижу і сміюсь на нарі. Я пішов в 601-ту кімнату, де був Сергій Мазуров, був телевізор, Юрій Черевченко, і ми там добре жили, ходили на гулку, займалися спортом, але Черевченко не займався, то ми його примушували хоч там постояти, наче він там замерзне. А ми займалися Сергієм Мазуровим. Це мій справжній друг, який ще досі там. Я хочу, щоб був на волі. Дякую вам за увагу, яка краса. Іду з ринку, по коліно в снігу, інколи навіть по пояс. А ось знайшов роднік, де вода не замерзла, біжить. Бачите, за мною роднік. Тільки що напився з нього води. Живої води. Води того міста, в якому я живу. Знаєте, є такий фільм «Вода», який я показував студентам колись там. У себе, ну, нині в окупованому Терезі, частково. Нині по українському законодавству. Казав фільм «Вода». Там є такий сюжет, що вона, людина, яка була, катували, і в неї були зіпсовані очі, вона поверталася до себе. Випала воду і задала, що це та вода з того місцевості, де він був. Він був позбавлений пам'яті, вже не знав навіть де, що, і завжди він повернувся в свій рідний край. Так що для мене ця вода вже стала рідною водою. Вибачте, бо 7 років я не знаю, не п'ю ту воду роднікову, яку я пив у себе вдома. Отаке моє спостереження. Підписуйтесь на мій відеоблог. З вами був Олег Дмитрович Галазюк. До зустрічі! Починаю свій, чи подовжую свій відеострімінг з засніженого берега Дніпра, де я побудував свій схрон. Бачите, мій схрон там. Бачите, це двері, у мене труба. Скільки бурі воно витримало, навіть маленька ялинка, яка там знаходиться на дереві. Бачите,
Хоч бачиш, скільки вона бурь витримала. Хотів згадати це чувство ностальгії по рідному дому, яке мене завжди переслідує. Зараз, намахавшись топором, я роблю дуб, тому що він горить довш в печі, тому я можу спати майже ніч. Поснув, мені сниться сни. Сниться мені моя рідна домівка, мій рідний турест, нині Чистякова. Хотів згадати того вірша, який я вчив в літаку, коли летіли ми поряд з такою прекрасною жінкою Маріною Чуковою, да, Леною Лазаревою, медсестрою, врачом, яка ще зараз працює анестезіологом. В Києві ми летіли поряд, а я вчив вірша Василя Стуса. Зараз вам його буду читати. На цей матеріал хочу об'єднати таку рубрику. Це «Біле безумство ностальгії по рідному дому, по рідному місту Терезу, по рідним домівкам». І Марини Чуйкової залишилась дім у Горлівці, у Олени Лазарєва у Донецьку. І всі ми хотімо повернутися додому, у нас є ключі. Де десь в городі залишити ключі, останній четвертий комплект мого дому. Відкрити двері дому і побачити рідні стіни, піти на кладовище, поклонитись батькам. Тож, таке чувство ностальгії. Я повертаюся. Бачите, ще раз. Це мені двері, є, там є ключ. Я відкрив її навіть на два оберти. Підрубав стамеського знавка. Оце біле безумство, бачите? Там, де правий берег, там високі, там Канівські гори. Туди 13,5 кілометрів. Зараз водна поверхня. І от коли дує вітер з заходу, то над цим простором, де нема жодного дерева, розганяється так скорість, б'є мені в двері, видуває все моє тепло. Зараз, бачите, така погода, гарно світить сонечко. Колись я, коли почав будувати схрон, теж так світило сонечко, якби я був тут по пояс у воді, і мене переслідували оводи, я тікав в воду, щоб вони мене не вкусили, коли скидував пісок донизу. Тож, читаю вам цей вірш. Будьте уважні, це Василь Стус. Я вчив його літаку. Земля гойдається під нами, і небо, ніби маячня, накликане нічними снами, вочевидь, і навмання. Нема ні вищого, ні долу, бо долі кривокрилий птах виригає душу нашу голу. То проміж зір, то патернах. Людина, що твої воління, віками в таємничені сльоди, оте впокоєне струміння, прозрінь, радіння і біди, і що усі твої напасті, всі сподівання і жалі, як по вітчизні. Дикі страсті ряхтять, як рани на чолі. Якісь там вчені прирівняли чувство ностальгії до психічних розладів. Вони так і написано в Вікіпедії, що це розлади психічні, які вилікають у емігрантів, які покинули свої дома по своєму рідному краю. Але ми не емігранти. Ми не хотіли кидати наші дома. Прийшов Путін і викинув нас, нас назвали переселенцями. Та ми не переселялись, нас вигнали з рідних домівок. Я двічі повертався в свій дім. І клянусь тут, на цьому березі Дніпра, я повернусь до свого дому, на танкові, на броні, пусть мені вистачить сил. Якщо треба стати президентом України, я стану їм. Я повернусь, знищу Путіна, знищу Росію, але я повернусь в свій дім, відкрию своїм ключом, вирю на городі, відкрию ту дверь і піду на могилу батьків, матері та батька, і клонюсь їм, бо вони породили мене. На тій землі я хочу вернутися туди, на свою землю. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій відеоблог. З вами був Олег Дмитрович Галазюк. Вернемо нашу землю. Слава Україні! Героям слава! Бачите, яке поєднання. Це я приніс лежак, якому буду літом лежати на ялинка. Мої два улюблених пори років. Зима, коли є Новий рік. Да, літо. Все не поєдналося у мене тут на березі. Бачите, тут, хто може згадати, під цим снігом лежить мій схрон 5 на 4,5 метри. От бачите, там сліди я тільки що знімав вам. Тут має лежать добича, от дуб. Якби він не скотився туди донизу, бачите, там нанизу, то я б не пішов би знімати, але він скотився, підпригнув. Скотився донизу, я пішов по льду. Льод дуже опасний, там під моїми слідами зараз виступила вода. Чому? Тому що люди, знаєте, це Канівське водосховище, там спускають є гребля,
Інколи ночі я проснувся і думав, боже, хтось покрише мене йде, може якийсь звір прийшов, чи люди, блядь, хочуть мене увести назад в Денерію, а те спускають воду з водосховища, і воно льот трещить, бо прогибається під своєю власною вагою. Такі діла, ось мої інструменти, ви бачите? Це топор, кіла і віник, віник. Ну, це я, знаєте, що я виловив з цього, а це моя ялиночка. Хотів вам показати крупним планом, бачите? Але я хотів згадати улюбленого вірша, який мені просив вивчити Валерій Соколов. Валерій Анатолійович Соколов, один з тих людей, які дуже я поважаю, який накинув в мене в 9-му отряді, допомагав мені, то брав капусту, пелюстку давав, то капустку, щоб вітаміни на відміну від інших, які там в основному були, морозилися, а я говорю, це попутчики мої на обмін. То читаю того вірша, щоб, ви знаєте, що я пообіцяв поїхати вже Березіну, в Дружковку, там є музей Катівня, там буду в гостях. Не знаю, може в Березні поїду, бо його фамілія Березін. Пану Березіну, да? То читаю того вірша. Слухайте уважно. Отак живу, як мавпа серед мавп. З чолом прогрішним і тавром зажури все б'юся, отверді камінні мури, як їхній раб, як раб, як ніці раб. Повз мене ходять мавпи чередою, у них хода поважна, не швидка, сказитись можна, ніж будь собою, бо ні зубила, ані молотка. О Боже праведний, яка важка докука, сліпорожденним разумом збогнуть, що всьому світі ти ковалок муки, затвердлий і розріжений, мов штуть. Ви ж бачите, у мене є інструмент, є. Не зубила у мене є. Топор, там, правда, є молоток, є пила, є даже віник. Тому я не мавпа, я людина. Бо мавпи не мають орудій труда. То давайте бути дружними, давайте з вільними зусиллями зробимо толоку, построїмо міцну, вільну Україну, де разом будемо бити ворога, цю Російську імперію і їх вожака пахана Путіна. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій відеоблог. Саме був Олег Дмитрович Галазюк. Я знімаю гелікоптер, блядь. Бачите? Представляю, що це стінкер, який можна збити, блядь, покідька. Бачите? Наді мною, це американський спецназ. Знаєте, що був запис у мене, як я прийшов, що яка робила мені велику славу, що автозаки читали. Запис мого діла, так називаємо. Що як треба вбити Путіна, як Бен Ладена. Це моя відповідь була на питання слідчого. А як був вбити Бен Ладена? Американський спецназ? То колись американський спецназ уб'є Путіна, чи може український спецназ? Дякую вам за увагу. З вами був Олег Дмитрович. Олег Дмитрович Галазюк. Прийшов тільки що з качалки.